Вітаю, друзі. Ну що, я бачу, що багато хто в захваті з того, що екс-міністр енергетики Германа Галущенко затримали під час спроби виїзду з України. Скажу зразу, я взагалі здивований, що він вже 4 місяці ходить без підозри. А от те, як затримали, в мене є велика кількість запитань. Повідомлено про те, що Галущенка зняли з поїзда на кордоні з Польщею та затримали в ніч на 15 лютого, викликало у багатьох українців радість та улюлюкання. А може дізнатися, чому ви радієте? Ви радієте, що він не втік? Так питання ж не в тому. Якщо б все було по процедурі, то жоден би не втік. Не втік би Міндіч, не втік би Комарницький, не втікли би і інше. Але нагадаю, що Галущенко, замішаний у Міндічгейті, є людиною, яка була наближена до зрадника та агента Росії Деркача, який нещодавно отримав звання Героя Росії та став сенатором від Астрахані. Тож ілюзій та або будь-яких симпатій до Галущенка я не можу навіть мати, або там це зрозуміло. В мене він викликає огиду. Але ще раз, в мене питання, чому він 4 місяці був без підозри і чому тільки зараз його затримав? Я поясню багато нюансів, а ви слухайте уважно. У мене є питання. Так, ми розуміємо, що він намагався втекти. Але на підставі чого його затримали? Чи то зняли з поїзда, якщо в нього були дозволи на виїзд? Я розумію, що тут була використана стаття 208 Кримінально-процесуального кодексу України, яка регулює затримання особи без ухвали слідчого судді. Це, наприклад, коли стає відомо, що звинувачений хотів вчинити злочин або замах на нього безпосередньо після злочину, коли є очевидці, є обґрунтована підстава вважати, що підозрюваний у тяжкому чи тяжкому корупційному злочині може втекти, якщо його не затримати. Розумію. Третій пункт. В мене інше запитання. З якого переляку він раніше не отримав підозру, ухвалу суду про запобіжний засіб і обмеження в пересуванні? Ну це ж лежить на поверхні. До речі, так само досі не отримав Єрмак. Ну, в мене тому і питання до процесуальних дій та законних підстав. Може все ж таки працювати системно? Чи були договорняки, а потім би хтось сказав, ну, вибачте, Галущенко порушив. Хоча там теж є декілька питань. І НАБУ досі, до речі, не вручили йому підозру. У них є 60 годин, я це знаю, бо не пізніше, ніж за 60 годин цю людину мають або звільнити, або доставити до суду для обрання запобіжного заходу. І без ухвали в суді може особу тримати не більше 60 годин. Від Львова до Києва 6-7 годин їзди. На автівці. Зараз. На поїзді, ну, може, трохи більше зупинки. Але ж питання в іншому. До вечора вчора чомусь його не встигли довести так, щоб там вже о 6-7 вечора можна було сказати, він в суді. Ні, це сталося все інакше. Але ж питання в іншому. Ми всі зрозуміємо, що затримання за статтею 208 – це тимчасовий захід з метою забезпечити розслідування і явку особи до суду. Галущенко проходив як свідок. Хоча всі розуміли, що він ніякий не свідок. І тож ми що бачили? Договорняк? Просто зараз НАБУ і САП зрозуміли, якщо втече ще й Галущенка, галас буде такий. То в мене питання, якщо ви сідаєте грати в карти з аферистами, ви що думаєте, з вами будуть чесно грати? Що відбувається? Більше того, чому я кажу про те, що все повинно бути процедура? Якщо була б підозра в корупції, то далі в суді був би обраний запобіжний засіб. Бо запобіжний захід у кримінальному провадженні – це ті самі тимчасові заходи процесуального примусу. Особисте зобов'язання, що обмежують свободу підозрюваного, чи порука, застава, домашній арест, тримання під вартою, що все те, що могло допомогти. І зараз взагалі такого не було. Бо я кажу якраз про процес. Ми повинні зрозуміти, або ми йдемо по процесам, по протоколу, або процесуальні дії вже нічого не варті. Більше того, от якщо б він все це порушив, його можна було затримувати. Ну так, цього ж немає. І він досі не отримав підозру. Знову, як і Єрмак. І, до речі, не тільки він, там ще багато людей. Ми 2 роки волали, що Шурма скоїв злочин. Потім Шурма поїхав
за кордон, і тоді йому оголосили підозру. Взагалі, мені здається, що просто не встиг виїхати Галущенко. А то було б так, як зі всіма іншими. Виїхав Міндіч, отримав підозру. Виїхав Дмитрук, отримав підозру від генпрокурора. Виїхав Куніцький. До речі, Куніцький виїхав і досі нічого не отримав. Але це такі дрібниці, що мама не горює. Зараз виїхав би цей, теж отримав би підозру згодом. Може, тому він досі ще нічого не отримав. І ще одне питання. Хто дав погодження, щоб він залишався свідком, хоча всі розуміли, що він учасник корупційної схеми? Тож, друзі, скажіть мені, будь ласка, що відбулося, на вашу думку, і чому ви радієте? Україні незаконність та процесуальні дії, на них відверто покладений статевий орган. І виникає все більше запитань, за яким законом ми всі живемо? За силою права чи за правом сили? Але відповідь ми і так знаємо. І ще хочу дещо додати, щоб всі розуміли. Влада з Галущенко взаємодіяла так само, як взаємодіяла з Комарницьким, коли його вивозили. Але в цей раз Галущенко взагалі купував квиток на своє ім'я, взяв паспорт з собою, поїхав через офіційний пункт, розумієте? Тож фактично йому було дані гарантії, що він спокійно вийде. Тут якраз те, що НАБУ і САП на випередки його затримало, це добре. Ще раз питання, якого лішого вони не дали йому підозри ще в листопаді минулого року? Бо тоді всього цього не було і був би інший статус. Хоча ми ж всі бачимо, що тема Міндічгейту в інформаційному просторі взагалі стихла, до речі, СБУ припинила нападки на НАБУ і САП. Я ніяк не пов'язую це, але якось дивний збіг обставин. І ще одне. Ми всі пам'ятаємо, що це ж не перший випадок, відверто. І пам'ятаємо, що вже у Галущенка був колись обшук через історію з його заступником. Тоді абсолютно всі телефони були стерильні. Обшук пройшов, НАБУ провели стерильні. Знаєте чому? Його попередили за 3 дні до того. Як, до речі, попередили Міндіча, як попередили інших. Це про те, що і зараз, схоже, хтось зливає інформацію. Мені б дуже хотілося знати, хто. І чомусь я підозрюю, що ця людина може бути в керівництві антикорупційних органів. З часом дізнаємось, хто саме. Але те, що таке відбувається, і те, що на процесуальні дії і на, скажімо так, виконання всіх протоколів давно поклали, оце мене відверто турбує і вибішує. Бо якщо ми хочемо будувати країну, в якій є законність і є верховенство права, то давайте без договорників. До речі, де підозра Єрмаку? Бо його теж будуть потім шукати, чи як? Мені взагалі дуже хочеться дізнатися, тому що відверто в мене є запитання. НАБУ і САП будуть чекати спроби виїзду Єрмака, наприклад, адвоката нашого скелетоніста для суду в Лозанні, щоб надати його підозру, будуть чекати чи ні? Чи історія з Галущенко їх чомусь навчила, і найближчим часом ми побачимо, як Алі Бабі вручить підозру, беруть запобіжний захід і обмежать право виїзду. Чи ні? З нашим щастям будемо знов дивитися на це шоу. Незабаром все побачимо. Але щось мені підказує, що НАБУ і САП повинні зробити висновки з цієї історії. Чи все ж таки договорники? Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. Це важливо. І окремо уважно слідкуйте за новими випусками. Я буду приділяти цій темі багато уваги. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Не забудьте натиснути на дзвоник, щоб ви першими отримати інформацію, що вийшло нове відео. І прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і куди закинув вас. Звідки ви дивитесь цей ефір. А ще не забувайте поширити відео. І, як завжди, вподобайки. Вподобайки – це ваша допомога каналу. Але найбільше, що вам дякую, за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що ви донатите на ЗСУ, доєднуєтесь до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому всі ресурси на ЗСУ, гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.